Без ризику не буде результату, але ж краще ризикувати дронами, ніж живими розвідниками. Коротше, стандарт НАТО. Це натовський боєприпас. І по БМП це ефективна штука. І не тільки БМП, бачив, тигри російські так само підбивалися. Видно вам пляж? Так. Да. Видно. Ну що, до бабаху готові? Включив запис, скидаємо. Ми зустрічаємося з ним у відносно віддаленій від передової зоні. Його називають повітряний снайпер, або ж аеробомбер, або ж він просить називати його Максом. Це 30, це 20. Ну, теж непогано. І результат уламкової дії. Макс задоволений. Сьогодні він тестував 40-міліметрові осколково-кумулятивні гранати західного зразка і вже незабаром обіцяє із ними познайомити росіян. Звичайно, це боєприпас для роботи по тільки по техніці, ну і по піхоті, яка буде сидіти на броні. Макс, оператор ударних дронів, аеророзвідник 30-ї механізованої бригади імені Костянтина Острозького. На фронті він став уже легендою. Тисячі годин польотів, знищених окупантів і підбитої ворожої техніки на його рахунку не злічити. Та реєстр вдалих операцій Макс обліковує по-своєму. Недостатньо. До війни у цивільному житті Макс був підприємцем. Боронити Україну пішов у 2014-му. А з початком широкомасштабної агресії аеробомбер здобув неабияку популярність. Українці захоплюються його роботою, окупанти ненавидять. Раніше я вів розвідку, раніше вів арт-коригування. І це було успішно, це було ефективно. Зараз моя робота в основному заключається в тому, щоб знищувати противника самостійно, як автономна бойова одиниця. Відео результативних атак Макс викладає у своєму телеграм-каналі. Каже, не заради слави і популярності, на те є причини. Перша причина – це подяка людям, які нам допомагають з цими дронами. Це свідоцтво того, що наші дрони за їхні гроші виконують свою роботу якісно. Друга причина – це прохання продовжувати допомагати нам дронами, бо ми дійсно дуже часто їх втрачаємо. І ще купа причин, каже аеробомбер. Цими відео розвінчується міф про непереможність так званої другої армії світу і про те, що росіяни своїх не кидають. Ось конкретний випадок. Він був ще живим, я скинув на нього два вога. До нього підбіг його товариш. Він побачив, що його побратим підбитий. Він навіть зморщився і, можливо, сплакнув. А потім переступив і побіг в сторону від наших позицій, бо туди підходила наша штурмова група. А тут Макс взаємодіє зі штурмовою піхотою та нашими танками, які вибивають вагнерівців під Бахмутом. Танк з нашою піхотою на борту, на броні, впритул, просто впритул, під'їхав до ворожих позицій, які перед тим стріляли по моєму дрону. Такі операції плануються, в тому числі завдяки таким дронам, які завчасно розвідують підходи, розвідують кількість противника, розвідують мінні поля, а потім і супроводжують штурмові групи, танки. Те, що пішки можна розвідати за декілька місяців, маленький дрон з камерою робить за півгодини. Ми можемо визначити навіть скільки зубів піхотинця в роті. Тож не дивина, що пілоти українських дронів – ціль номер один для ворога. Ми блокуємо, заважаємо їхнім планам, блокуємо їхні штурми, знищуємо живу силу, знищуємо техніку. Звичайно, ми для них пріоритетна ціль. І, на жаль, багато операторів дронів вже загинуло, особливо на етапі, коли ми не могли маскувати наші дрони від аероскопів.
Аероскоп – китайська технологія стеження за пілотами та дронами, яку використовують росіяни. Макс каже, тепер наші фахівці розробили безпілотники, які уникають цих датчиків. Та іще дещо, аби ловити ворожих пілотів. Ось так, як на цьому відео. Ми знайшли два оператора дрона Matrice 300RTK. Вони сиділи поруч біля свого укриття, біля земляночки. Навели артилерію, підкоригували. І добились прямого влучання. Так, російські засоби радіоелектронної боротьби поки переважають в небі. Через це чимало пташок не повертаються. Тож Макс просить українців не забувати про цю потребу на фронті. А сам обіцяє вдосконалювати свої навики і радувати результатам ще більше. Моя ціль найближче, найбільш досяжна – це 10 орків моби. Зі Східного фронту Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Віталій Невгад, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.